За покупками до книгарні «Знання» завітав Сидір Кізін, щоб придбати подарунки з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Доки обирав, звернув увагу, кращі місця на книжкових полицях дісталися не українським бестселерам, а російським книгам. На самому видному місці стоять реально якісь рускомірські книжки. Тут нічого подивіться, не видно. «Хаос і революція долара». Примірнику наставлено, все хочемо показати. Сталін, Рокоссовський. Взяти, а місця мало. Удари якийсь Василій Аксьонов, це не той, що з цього? Лідер цього ДНР. Да. Так переставте тоді, хай в кутку буде «Руський мір», там добре, десь, якщо він взагалі потрібен. А український світ може зараз і так має бути на виду. Свій вибір Сидір Кізін зупинив на книгах українських авторів Василя Шкляра та Валерія Шевчука. Сьогодні ми тут для того, щоб вибрати книжки і подарувати житомирським бібліотекам ті книжки, які сьогодні дуже актуальні і потрібні українському читачеві. Навмисно я вибирав книжки на історичну тематику. Книжки Шкляра, це і «Чорний ворон», і «Атаман Шамаруся», Валерій Шевчук і його роман «Дім на горі». Одну із книжок, яку я теж рекомендую читачеві, швейцарський автор пише про партизанську боротьбу проти окупанта. Доки Сидір Кізін обирав літературу у подарунок, до нього підійшов незнайомець і презентував йому книгу «Лад» Мирослава Дочинця. Я можу вам подарувати книгу, я щойно її взяв. Це наша історія, це наш дух і це наш український письменник. Я думаю, це така книга буде і для вас відкриттям, але ви дайте обіцянок, що ви її прочитаєте. З задоволенням прочитаю. Дитячу книжку у подарунок від Сидора Кізіна отримала юна відвідувачка книгарні. Решту літератури він передав у бібліотеку Житомирського державного університету імені Івана Франка.